на нашому шляху заскочив. Цукор подають грудочкам. Не цукор, а луку. Особливо із нас взяли 600 з чимсь. Ці знамениті сходинки сва. Так розумію, кожні всі пасажири, а можливо, не також. Знову по місту проїжджаємо, тут дуже маленький. Тисячі чоловік. Це досить багато. Thank you.
зранку тут немає людей, а можливо розглядати. Вона просто неймовірна. Це головне місто Крита. А по значках зберігали воду, вино та оливову олію. Місто Іракли, приїздний лайнер Аркадія. Смачний. Це мій улюблений смак смузі. Сніданок подобається йогурт з муслі та селесі. King of this dance. Anti-life. Добудовано в наші часи. Тут розташовано, але рештки. У даному ефесі тут були розташовані магазини. Мазонок. Тут вони зображені. У давні часи, 2000 років тому, Егейське море. Дуже красиво виглядає. Знайти щось пов'язане з Ісусом Христом в Ефесі.
Наш останній сніданок, вже завершаємо наш круїз. Ми бачимо веселку цього.